об'єднаного комітету начальників штабів. В рамках, які нам відведені, у нас буде час, кожен з них зробить невелику промову, потім буде час на запитання. Прошу секретар Остін вам слово. Доброго дня всім, дуже приємно, що ви з нами сьогодні приєдналися. Ми знову зустрічалися у рамках нашої контактної групи з питань оборони України. Більше 50 країн сьогодні з нами приєдналися, включаючи міністра оборони України Умєрова. Він є головою, який керує всіма операціями по захисту України. І особливо обговорили питання, ті, які відбуваються стосовно операції біля Харкова. Путінські сили почали нові операції для того, щоб захопити суверенну територію України. Вони захоплюють українські села, вбивають невинних цивільних і бомбардують цивільні структури, включаючи дамби та теплостанції. Українська оборона працює наполегливо, але росіяни дуже велику силу платять за те, що вони роблять, за агресію Росії. В кінці кінців Путін надіється, що Україна впаде. І він надіється на те, що наша контактна група розпадеться, але він не правий. Сьогодні ми побачили, чому саме Україна бореться за своє виживання, за своє життя. У них є стратегічна перевага. І хоч Путін старається проводити війну в масштабах 19 століття, в 2024 році. Це погана ідея і погана стратегія. Ukraine's forces are fighting Українські the Kremlin's war of choice with ingenuity. Практично борються проти війни за вибором, і вони роблять це майстерно і мужньо. Вони захищають свою Україну, як це потрібно. Ми багато говорили сьогодні по питаннях систем оборони України і як боротися проти російських, іранських та північно-корейських боєприпасів та зброї. Ми хочемо, щоб Україна могла захистити себе, своє небо, свою інфраструктуру, цивільне населення, яке далеко за рамками фронтових ліній знаходиться. Сполучені Штати стараються забезпечити те, що необхідно в Україні зараз, особливо в районі Харкова, і те, що необхідно наразі з боєприпасів. Ми знаємо, що США підписали додатковий пакет допомоги Україні. Воно допомоги не саме Патріот, системи Патріоти та інші системи HIMARS надати Україні, включаючи боєприпаси для цих систем та інші необхідні речі. Оце додатково до 79 мільярдів доларів, які ми вже надали Україні, особливо дякуючи тому додатковому пакету допомоги, який ми недавно підписали по допомозі України. Це буде включати 155-міліметрові боєприпаси, які так необхідні для України, а також і додаткові речі. Члени контактної групи також роблять все для того, щоб допомогти тим викликам, перед якими стоїть Україна, і мене постійно поражає можливості цієї коаліції. Ця коаліція старається передбачити потреби України та забезпечити ці потреби. Ми також хочемо зробити фундамент для майбутніх сил України, які могли би бути стійкими і в майбутньому боротися проти майбутніх агресій Росії. Сьогодні ми говорили про в рамках різних коаліцій, включаючи коаліції з ППО та на морських шляхах. Ми допомагаємо глобальним партнерам України все більше допомагати Україні, допомагати системами ППО та іншими додатковими запчастинами для забезпечення цих систем у роботі. Допомагаємо також роботі в забезпеченні їхніх спроможностей боротися, відбивати атаки Путіна. Це тільки дві із восьми різних коаліцій по силах та засобах. І
це робиться для того, щоб забезпечити чи дати відповідь на потреби України. Ми робимо все, щоб по всьому світу забезпечити допомогу Україні. Ми будемо продовжувати це робити і відстоювати інтереси України. Чому Україна важлива? Результати того, що станеться в Україні, надзвичайно важливі для безпеки в Європі, для глобальної безпеки та для безпеки США. Ніхто не хоче з нами жити у війні, коли якісь диктатори керують світом, і агресія вчорашніх імперій продовжує загрожувати світу. І сьогодні партнери України об'єдналися, і ми нікуди звідси не рухаємося. І на цьому передам слово генералу Браунові. Дякую, секретаре Остен. Коли після закінчення Другої світової війни президент Вудров звернувся до Конгресу, він сказав, що політична незалежність, територіальна цілісність вимагають асоціації різних країн, які об'єднані проти авторитарних держав. І це не можна розділити чи боротися тільки за щось одне. Ми повинні всі разом боротися. І президент Вілсон ніколи не думав, настільки стратегічно важливим буде його бачення майбутнього. Тому що якщо ми цього не зробимо, війна буде більш брутальною, більш важкою. Тому нам треба зібратися і для того, щоб дати відповідь таким силам. Вудров передбачав те, що колективні сили будуть боротися проти різних викликів. І ми знаємо, що Росія напала на суверенну країну, і Україна повстала проти цієї агресії. І ми продовжуємо стояти разом з Україною для того, щоб допомогти її захищати, а захищати також світовий порядок. І я хочу подякувати секретареві Остену за його керівництво в цьому коаліції, в лізі коаліції, як також міністрові Умєрову, який керує делегацію з України, за його лідерство українськими збройними силами. І всіх хочу подякувати всім націям, всім країнам, які сьогодні присутні тут, для того, щоб допомогти Україні. Українські збройні сили зараз стоять перед великим викликом, особливо в районі Харкова, Харківської області. І за останні дні Росія відкрила новий фронт, почала нові операції. Вони хочуть створити таку зону безпеки. І Росія хоче, щоб Україна відвела свої сили з інших важливих ділянків фронту для того, щоб захистити цю територію. І вони зараз практично, українські сили, зараз випробовуються російськими силами. І Україна повинна захистити свій повітряний простір, захиститися проти ракетних ударів на цивільну інфраструктуру та на цивільних людей. Українські резерви та запаси зараз стоять під великим питанням. Їм потрібна допомога для того, щоб вони могли продовжувати стійко відбивати ці атаки. І ми знаємо, що ми дякуємо Америці за те, що вони прийняли додатковий план допомоги Україні. І ці пакети вміщають пакети допомоги, які надзвичайно необхідні, перехоплювачі, бойову техніку, джавеліни, бронебійні, протибронебійні засоби і інші засоби. І ми стараємося це надати Україні як можна швидше. США та сили коаліції будуть продовжувати Україні в тому, щоб вони відбивали російську агресію. Ми посилаємо великий виклик, чи посилаємо своє бачення світові про те, що ми не будемо, ми не посунемося, ми стоїмо впевнено, ми будемо допомагати, і ми будемо допомагати не
не дати, щоб суверенна держава, суверенна країна впала перед лицем такої агресії. І ми будемо це робити разом. Наша допомога Україні в солідарності, і воно допомагає нашій колективній безпеці. Російська агресія може підбадьорити інші авторитарні режими, які можуть пошкодити іншим країнам і націям. А ми повинні зробити все, щоб разом, спільно надати відповіді цій агресії Росії. І ми знаємо, що геополітична ситуація буде залежати від того, що сьогодні тут відбувається. Всі нації повинні діяти як одне, і президент Вільсон розумів, що мир і безпека вимагає постійної роботи, постійної дії, колективної дії держав, які разом над цим працюють. Колективна група по обороні України саме віддана цьому. Дякую, і тепер перейду на відповіді і запитання. Асоціація Associated Press, запитання. Чи в Пентагоні є певні те, що сталося з президентом Ірану, і про те, що загинув президент Іраку, просто було аварією, незвичайною, непередбачуваною аварією, чи там є якісь інші погані дії з цим зв'язані? До генерала Брауна, чи питання відносно того, як дивляться на певних захисників в рамках їхньої служби у військових силах? Що стосується того, що сталося в нас, немає додаткової інформації чи деталів відносно тієї аварії, яка відбулася, чи що там сталося. Зараз продовжується розслідування того, що сталося, і ми будемо бачити в результаті цього розслідування, які будуть наслідки чи результати того, що сталося. І знову ж таки, ми будемо продовжувати слідкувати над тим, що відбувається. Наразі ми не бачимо якогось широкого застосування більше, ніж те, що відбулося. Тобто я не можу сказати, чи там було щось інше, що саме було, що саме привело до цієї аварії, але я знаю, що всі це розслідують, включаючи іранців. Те, що стосується друзів, сімей і тих людей, які служать у військових силах, я знаю, що ми, якщо хтось загинув у рамках наших військових сил, ми розслідуємо і ми дивимося, що відбувається. Ми будемо надіятися, що всі люди, які де вони б не знаходилися, що вони знаходяться в безпеці, і я хочу подякувати всім людям, молодим людям, які вступають до нашої армії, що в них буде відповідна безпека, справедливість, і ми будемо надіятися, що ми їм в цьому допоможемо. Йоан Галан, я Джейк Соло, хочу сказати відносно того, що стосується в Рафі, як Саліван вже сказав, чи ви бачили ті плани, про які говорив Саліван, те, що ви хотіли знати відносно ваших вимог, що стосується операції у Рафі. Генерал Браун, до вас питання, коли відносно того, що Росія відкрила новий фронт біля Харкова. Чи ви думаєте, що ваша рекомендація перевести Україні війська на територію Харківської області більше, ніж це робиться? По-перше, хочу сказати, я не знаю, що саме Саліван сказав, і я певно очікую, що будуть певні деталі.
І вони мені поступлять, і коли я отримаю певний брифінг, і так само поговорю з Саліваном, настільки це були, коли він зможе зі мною зустрітися. І знову ж таки, ми чітко стоїмо на позиції того, що ми вважаємо важливим. Це те, що цивільні, які знаходяться на території ведення бойових дій, повинні мати доступ на вихід, тобто їх потрібно вивести з ситуації. Що стосується підтримки Україні і ті спроможності, які Україна буде мати для проведення бойових дій, особливо навколо Харкова, я не буду говорити про те, що ми можемо їм порадити, але ми будемо продовжувати працювати з секретарем, будемо їм надавати наші рекомендації і по ключових питаннях. І вони застосовують ті війська, які вже зараз працюють на тих лініях оборони. Питання до обох вас стосовно Рафи і того, що відбувається в Рафі. Ідея в тому, що ми знаємо, що ізраїльтяни хочуть розширити свої операції в Рафі, а люди там на місцях кажуть, що там уже відбуваються ці операції, вони вже повністю ідуть. І ми знаємо, що ми би не хотіли підтримувати військову операцію в Рафі, якщо б не було певних передумов по захищенню цивільного населення. Чи можете ви якось поступово збільшувати цю операцію окремими кроками? Чи хочете ви зробити все для того, щоб не було якихось там наслідків стосовно цивільного населення, тому що місто дуже велике? Я бачив то, що міністр говорив по результатах того, що відбувається. І я також ще поговорю із Саліваном, Джейком Саліваном, і я не хочу зараз якісь спекуляціями займатися відносно того, що Ізраїль робить чи не робить, чи буде робити, чи це буде більша операція, чи менша операція. Я би дійсно хотів подивитися, що вони хочуть зробити. Але перш за все, що би ми хотіли бачити, це захистити всіх цивільних, настільки це можливо. І але не тільки це, куди б вони не перейшли, куди б їх не перевели, цих цивільних, цими цивільними повинен хтось опікуватися для того, щоб вони мали якусь допомогу, де б вони не були, в яких притулках вони б не знаходилися. І я вважаю, що забагато вже було жертв, і нам потрібно зробити щось, щоб поміняти цей результат. І навіть якщо є певна кінетична діяльність, якщо йдуть якісь операції, які продовжуються великого масштабу, ми хотіли б, щоб це було по-іншому зроблено, більш точне, для того, щоб цивільну інфраструктуру не можна було обминути і особливо, щоб не загрожувати цивільному населенню. І я також хочу сказати, що ми з моїми колегами, коли я спілкуюся в цих питаннях, подібно в нас така сама розмова йде, ми стараємося їм сказати, що завжди треба звертати увагу на цивільне населення, не просто переносити їх чи перевозити з одного місця на місце, а зробити так, щоб в них було доступ до питної води та їжі, і для щоб ними хтось щоб за ними хтось дивився. Перед тим як Нулен залишила свою посаду, я чула, що адміністрація повинна поновити свою стратегію по відношенню до України. Здається, треба дозволити Україні дати більше можливості ударів по базах Росії на півдні. Чи ви погоджуєтеся з цим ствердженням? Я хочу сказати, що ми погоджуємося, коли мова йде уже в близькому бою, дозволити все Україні для того, щоб вони могли досягнути успіху. Ми завжди
говорили про це, і ми думаємо, що так воно буде продовжуватися. Чи хоч чи може НАТО щось зробити для Грузії, для того, щоб Росія не загрожувала Грузії? Чи те, що відбувається в Грузії, зараз буде впливати на вступ Грузії в майбутній вступ Грузії в Росії? Що ви думаєте по цьому питанню? Ми будемо допомагати суверенітетові Грузії. Ми постійно з колегами в НАТО говоримо про це, особливо з тими країнами, які є членами НАТО, і як це впливатиме їх, впливатиме на них. Я не можу вам коментувати по питаннях політики. Я, так як офіцер в уніформі, можу сказати, що ми забезпечуємо безпеку країнам-членам НАТО, а не займаємося іншими питаннями. Сьогодні прокурор Міжнародного суду ООН проти Нетаньяху та Ізраїлю за те, що вони скоїли військові злочини в Газі. Чи буде ваша адміністрація підтримувати цю справу і буде співпрацювати по цих питаннях? І друге питання, так як США основний партнер Ізраїлю в цій війні, чи можете ви розглядати постачання зброї, деяка з них саме використовувалося у вбивстві цивільного населення? Дякую. Я хочу сказати, що Міжнародний кримінальний суд, який видає warrant arrest, ми нічого проти цього не маємо. Ми з самого початку, і як президент Байден вже сказав кілька разів, ми підтримуємо Ізраїль, як би там не було, але дуже важливо нам зрозуміти і повернутися до того, що це все почалося. Була брутальна атака проти Ізраїля, і багато ізраїльтян і американських цивільних було вбито під час цього нападу, цієї терористичної атаки. Було біля 200 заручників зловлено, і більше 100 ще залишається, приблизно 100 ще залишається в них заручниками, і ми повинні допомагати Ізраїлю захищати самих себе. Ми б хотіли, щоб ці заручники, щоб ці люди, які захвачені, які заручниками, щоб їх повернули додому. Що стосується тої зброї, яку ми надаємо Ізраїлю, я не хочу зараз спекуляціями займатися, але знову ж таки надіюся, що ми робимо все для того, щоб допомогти тим, що чим ми можемо. І ще хочу, до речі, таки сказати, що це не обов'язково, що ці дві речі взаємовиключні. По-перше, вони можуть і захищати себе ефективно, і також допомагати цивільним в районі ведення бойових дій. Ми, Сполучені Штати, вже багато що навчилися, як це робити за останніх кілька років. І, знову ж таки, є способи, як це можна краще зробити, коли можна робити і одне, і друге. І захищати людей, і досягати своїх цілей. Чи можете ви трошечки розказати, коли мова йде про порадників із США, які працюють з українськими збройними силами, чому необхідно і чому потрібно зробити те, що вони роблять? І що стосується кримінального суду, Держдеп казав, що вони будуть працювати із по цих питаннях, і як Пентагон буде до цього залучений?
Давайте трошечки розкажу вам, скажу це в рамках контексту. У нас працюють наші порадники, як працювали раніше, як ті, хто навчають українські збройні сили. Зараз це вже інша ситуація. Якщо б ми були у кращому стані, то ми могли би привести туди своїх тренерів знову, але наразі мова про це не йде. Що стосується питання кримінального суду, міжнародного кримінального суду, я не маю нічого, що тут можу додати, згідно тих звітів, які вже ми отримали раніше. Що стосується того, чи ми продовжуватимемо нашу підтримку міжнародного суду по того, що стосується вже військових злочинів, що скоєні в Україні, так, ми будемо продовжувати це робити. Чи отримали ви детальний, якщо ви отримали детальний план з Ізраїлю по їхній обороні, чи отримали ви план по забезпеченню цивільного населення медикаментами, ліками, житлом, захистками, прихистками і так далі? Я хочу трошечки говорити про те, які міри були прийняті для того, щоб вивести цивільних із місць ведення битв. Я ще не бачив конкретних планів, але в крайньому разі це було, ці бажання було зроблено, що треба багато що зробити з моєї точки зору. І для цього потрібен час. Знову ж таки, ті речі, я сказав, що звичайно потрібно облаштовувати людей, які перевезені з одного місця на інших, це дуже важливо. Але чи якісь концепції хоча б були вам дані, якісь деталі? Ну, я це залишаю ізраїльтянам, нехай вони пояснюють про свої концепції та деталі. Але концепція – це одне, а зовсім інше – це застосування в реальності. Ви казали, що можливі обидві речі, і досягати цілей, і захищати цивільних, беручи до уваги те, що відбувається в Рафі. Чи ізраїльтяни саме це роблять, щоб досягати цілей і захищати цивільних в Рафі, чи щось інше, що стосується України? Чи може Україна наносити удари на території Росії? Чи у вас є якісь докази, що Україна може направляти свої ракети на цілі на території Росії? Що стосується Ізраїля і що вони роблять в Рафі, те, що ми бачили наразі, це те, що обмежений доступ через кордон було зроблено, і те, що вони сказали, що будуть продовжувати розширювати ці операції. Але я очікую нових розмов про те, які в них наміри і як вони це будуть робити. Але що ми хочемо побачити, це те, що за цивільних думають, а те, що їх виводять з тої території і допомагають. Те, що ви всі знаєте, перед тим, як ця битва почалася в Газі, десь 75 тисяч людей, які жили навколо Рафи, чи в Рафі, чи навколо Рафи, 1,5 мільйонів там проживають. Це дуже багато людей, дуже така компресна ситуація, коли і бойові дії, і багато жителів в одному місці знаходяться. Якщо ви не будете враховувати потреби цивільних і не будете щось робити по-іншому, то будуть продовжуватися жертви серед цивільного населення. Я впевнений, що я впевненістю запевнюю, що українці не користувалися нашою зброєю для враження цілей на території Росії. Що стосується глайдерних бомб і їх використовування в Україні, чи українці
повинні змогли використати американську зброю для того, щоб ці глайдер-бомби можна було збивати ще на території України до того, як вони залітають в Україну. Я б хотів сказати питання, що ми чітко говорили Україні, що ми надаємо їм зброю для захищення власної території. Як вони це роблять, залишу це експертам на розгляд. Звичайно, наше очікування таке, що вони продовжують використовувати цю зброю саме на території України. Та що стосується повітряної динаміки, це трошки відрізняється. І знову ж таки, я не хочу спекулювати по цьому питанню. Чи тут хтось і щось може робити, особливо з цієї трибуни? Пане секретар, чи ви вважаєте, що Іран захоче обвинуватити Ізраїль чи США за ту за той крах, який відбувся на днях? Що стосується вашого особистого досвіду, чи ви вірите, що Ізраїль може досягнути своєї цілі повністю винищити групу Гамасу? По-перше, Сполучені Штати не мають абсолютно ніякого відношення до того краху, який відбувся. Оце і все. І чи ви боїтеся, що вони будуть звинуватити Ізраїль в тому? Я не можу спекулювати по цих питаннях. Вони повинні робити розслідування і подивитися, що було причиною цього краху. Це може бути і механічна якась проблема, щось там, постачання енергії, чи ще щось, ми не знаємо. Що стосується власного досвіду, я знаю, що Ізраїль хоче стабілізувати свою територію, і вони, коли очистять ту територію від Гамасу, вони зроблять це для того, щоб можна було знову туди завести населення і репопулізувати ту територію, але це все залежить від них, чи зможуть вони це зробити. Ну, Гамас – це не в одному місці, а вони мають своїх союзників, своїх помічників, чи зможуть вони надати безпеку не тільки для себе, для Ізраїлю, а для всього регіону. Звичайно, ми надаємо військову допомогу для того, щоб вони могли себе захистити, а також, щоб захистити цивільних. На цьому наша конференція закінчена. Дякую.